Незадоволених якістю води місцевих жителів в Рахові не знайти. Люди кажуть, воду можна пити з кранів і навіть не кип'ятити. Вода чиста, п'ємо з крана. Я живу в цьому будинку, п'ю з крана воду. У нас артезіанські скважини вода. Як багатоповерхівки, так і приватний сектор забезпечені безперебійною подачею води. Такий тиск сильний води йде, що то лише на гроші, але я дуже задоволена. Ми живемо на 4-му поверсі, в нас ніколи нема перебою води. Наші жильці задоволені, і мені здається, що не тільки жильці нашого там квартала, бо в нас там 4 будинки, але міста жильці задоволені. Щоправда, через зношеність мережі на певних ділянках нерідко стаються прориви. Тоді вода в кранах зникає на час ремонту. Одна з таких вулиць – Шевченка. Тому новина про реконструкцію мережі її мешканців потішила. Водопровод вже дуже старий, від більше 30 років стоїть. І часті прориви, особливо зимою і весною. І оця вулиця асфальтована, вона рахується як центральна. Її весь час перекопують. І для того, щоб не перекопували, її треба поставити нові труби. За словами міського голови, фінансування цього важливого для міста об'єкта вже погодила комісія Мінрегіону. Завдяки ініціативі та підтримці народного депутата України Василя Васильовича Петьовки, комісія Мінрегіонбуду погодила проект реконструкції мережі водопостачання та каналізування по вулиці Шевченка від будинку 32 до будинку 130. Загальна вартість проекту 9 400 000 гривень. Це є комплексний підхід до проблеми. На цій ділянці цієї вулиці найбільші у нас втрати води. Це є найбільша проблема для міста. Тож після того, як проект затвердить Кабмін, розпочнуть ремонтні роботи. А це значить, вже цього літа питання втрат води вдасться вирішити. Мережа і морально, і фізично застаріла. Я хочу вам сказати, що ця вулиця – це центральна частина міста. І ми фактично до цього часу не мали централізованої мережі каналізування по цій вулиці. Водопостачання було, воно було проведене більше 30 років тому, але труба, на жаль, фізичний знос, і ми сьогодні говоримо про те, що втрати величезні на цій ділянці. Тож вже найближчим часом тут зможуть забезпечувати відповідний тиск в мережі та мінімізувати втрати.